Свідоме споживання – тренд чи необхідність? Нині у світі гостро стоїть питання забруднення середовища відходами текстилю. Одяг розкладається на полігонах сотні років. Вінницькі екоактивісти вирішили давати друге життя старим речам і влаштували місяць джинсів. Протягом цього часу на станції вторсировини прийматимуть джинсову тканину, а згодом старі джинси, жакети чи костюми перетворять на нові килимки. Більше про це далі в сюжеті. Дати нове життя старим речам та врятувати планету. На станції сортування сміття «Еко-шаттл» відтепер приймають не лише вторсировину, придатну для переробки, а й текстиль. Зокрема, шатлівці організували збір джинсової тканини. Ми з задоволенням вирішили влаштувати збір джинсів. Звичайно, основна мета – це зменшити відходи джинсові, аби їх не викидали на звалище, аби… З них була користь. Свою акцію екоактивісти назвали «Місяць джинсів». Щоб старі джинси, жакети чи костюми не потрапляли на смітник, їх перетворюватимуть на килимки для квартири. Ті ресурси, які йдуть на виготовлення одягу, дуже прикро, що вони йдуть потім в нікуди, в полігони. І, на жаль, одяг є тим, що найменш вірогідно буде перероблене, адже немає реальних повноцінних технік переробки. Можна там і зробити апсайклінг і перетворити у щось нове. І це поки найкращий спосіб, який існує. Вінничанка Марина вже принесла свої старенькі джинси до шатлу. Каже, викинути улюблені джинси було шкода. А коли почула про акцію, вирішила віддати їх для доброї справи. Про переробку якихось пластикових речей я знала, там скла для прикладу також, а текстилю – ні. Відповідно, не завжди можна віддати якісь речі на благодійність. Це досить цікава ідея – робити якісь речі з цього. Тобто це насправді це друге життя. І якщо воно комусь принесе користь, то чому б і ні? Джинсовий одяг, зібраний у пункті вторсировини, потім передадуть на завод. Там тканину поріжуть на клаптики та створять ось такі килимки. Вони міцні, тобто це джинсова тканина, вона прослужить досить довго. Її легко прати в пральній машині цієї. Ми отримуємо чисту, суху сировину у вигляді джинсових речей. Вручну за допомогою ножиць вони нарізаються, і з них за допомогою ткацького верстату робляться отакі килимки. Вінницькі екоактивісти кажуть, насправді текстильна галузь приносить набагато більше шкоди планеті, ніж ми можемо собі уявити. Саме ця промисловість забруднює 20% води у світі, а на полігонах старий одяг розкладається не одну сотню років. Цей одяг значною мірою синтетичний, так? Тобто навіть з натуральними тканинами, якщо він комбінується, там є багато синтетичних частин. Відповідно, ця сама синтетика, вона так само довго розкладається, як пластикова пляшка, тобто 400-500 років. Коли цей одяг потрапляє на смітники, в річки і так далі, він розпадається на менші частини і стає мікропластиком. Нині у світі почали масово виробляти дешевий одяг, щоб кожен міг дозволити собі новинки в гардеробі. Однак саме такий одяг і став одним із найбільших забруднювачів планети, стверджують екологи. Тож нині популярності набирає свідоме споживання. Купуєш менше, але якісніше, а носиш довше. Потрібно по можливості купувати якісні речі, щоб їх можна було носити довше. Якщо річ не зносилася, вона не втратила якихось фізичних властивостей, тоді краще її віддати по можливості тим, хто міг би її ще носити. Екоактивісти кажуть, що стати на крок ближчим до порятунку планети може кожен. На станції «Еко-шаттл» приймають будь-який джинсовий одяг, головне, щоб він був чистим та сухим. Також шатлівці кажуть, з часом зроблять цю акцію на постійній основі і прийматимуть не лише джинси, а й інші види одягу. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».